Вітаю. Почнемо сьогодні з доброї новини, розмова і сподівання на те, що західний світ і союзники, партнери України нарешті відкриють повноцінний другий фронт підтримки України, а отже і другий фронт боротьби проти Путіна, нарешті сталося. Зустріч на найбільшій базі Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Рамштайні, Німеччині, де зібралося більше 40 керівників військових відомств країн світу, не лише європейських країн світу, ухвалила цілу низку, які дають підставу нам говорити про те, що насправді це реальна консолідація організаційна, фінансова, військова в рамках антипутінської військової коаліції і в рамках проукраїнської військової коаліції. Йдеться про те, що ця інституція на сьогоднішній день є постійно діючою. І це перша добра новина, що це не разове зібрання. Друга добра новина полягає в тому, що ціла низка країн, особливо проблемних країн, таких як Німеччина, очевидно, під впливом цієї дискусії, перепиті яких ми достеменно не знаємо, але знаємо результати про те, що важке озброєння, якого потребує сьогодні Україна, буде поставлятися в тому числі із Німеччини. Це така переломна історія, оскільки допомога Великобританії, США тепер буде посилена ще серйозною країною, такою як Німеччина. Це ціла низка економічних проєктів, які обговорювалися, які так само для нас є вкрай важливі. Але я би сказав, що має місце і така трішки сумна новина. Справа в тому, що ця інституція, як консультативна інституція, як така дорадча, координаційна інституція, ухвалила рішення збиратися в щомісячному режимі. Отже, наші партнери розуміють, що навіть якісна нова підтримка України не дає оптимістичного сценарію, скажімо, перемоги України в війні протягом там одного місяця. Очевидно, ситуація триватиме довший період, і це трошки мусить охолодити наших офісних стратегій, які, до речі, я бачу, теж вже змінили повністю риторику. Ми вже займали Москву, підписували мирні угоди в інтересах України. Сьогодні так звані офісні стратеги розповідають про те, що чорна війна затягнеться на місяці і на довший період. Ну, тут в цьому, якщо це реалістичні речі, нічого поганого немає. Погано тільки про те, що в перші місяці ці офісні стратегії дурили українські народи і давали абсолютно марні сподівання і, відповідно, неадекватні плани для людей, які вірили, що ми протягом кількох тижнів чи одного місяця перемогли. Краще реально бачити план і з ним працювати. Так само ця інституція, чому я позиціоную як другий фронт, оскільки ця інституція фактично, хоч там ви не прочитаєте таке рішення, але всі це прекрасно розуміють, і експерти, і фахівці у міжнародних питаннях, що фактично Україна сьогодні отримала право на контрнаступ, право на атаку за межами України. Фактично сьогодні для того, щоб інфраструктурно послабити Росію в частині його тиску на схід і на південь України, українська армія має можливість сьогодні і буде легітимно, так мовити, законно підтримана західним світом, щонайменше цією нарадою в більше як 40 країн, ми можемо впевнено і абсолютно спокійно нищити військові склади, запаси пального на кордоні України, оскільки зрозуміло, що це послаблює концентрацію військ і, скажімо, послаблює такий інтегральний удар по базових сьогодні напрямках атаки російської орди, військового злочинця Путіна на Харківському напрямку, на Луганському напрямку, Донецькому напрямку, взагалі на Херсонському напрямку. Тобто це надзвичайно важливо, оскільки йдеться про
це маніакальне бажання Путіна і його оточення захопити хоч щось, проголосити хоч якусь псевдореспубліку до 9 травня. Тому я думаю, що тут так само ми мусимо діяти з допомогою Західного світу, цього другого фронту, для того, щоб не допустити реалізацію умовних планів 9 травня. Натомість за цією доброю новиною про відкриття другого фронту багато, я б сказав, таких нейтральних і песимістичних новин. Песимістичною новиною є те, що велика кількість чиновників, які повернулися з фронтів Закарпаття, Франківщини в Київ і не можуть себе знайти, що, чим тут їм зайнятися. Вони сьогодні, умовно кажучи, в змові із так званим податковим лобі Верховної Ради України на чолі з Гетьманцевим і низкою депутатів «Слуги народу» та «Голосу», вирішили вести цілу низку так званих драконівських податкових ініціатив для того, щоб максимально витіснути кошти і впливати на розподіл цих коштів з малого, середнього і взагалі бізнесу, і взагалі з національної економіки. Так званий законопроект 7311, який підписала велика кількість людей, ну, це законопроект, який означає, що ці люди шукають для себе можливість заробити на війні і заробити із тих, хто залишки національної економіки утримує. Я думаю, що резонанс цього законопроекту потрібний, бо Верховна Рада мусила ухвалювати законопроект з рівні щодо навпаки. Тобто вона мусила максимально спростити систему оподаткування і дати можливість тому бізнесу, який відновиться, оголошувати податкові канікули. Тобто, умовно кажучи, якщо ми перевозимо підприємство сходу, там з Харківщини, і хочемо відновити на виробничих площах, які достатньо багато в центральній Україні. Це, до речі, закид зараз керівників військових адміністрацій, областей, міським головам. Пропонуйте для бізнесу сходу і півдня можливості використати площі підприємців, які стоять, які простоюють там довший період і так далі. І це треба безкоштовно давати. Більше того, звільняти від будь-яких податків протягом конкретного терміну, коли завод перевозиться або підприємство запускається. Сам факт, що бізнес іде і створює робочі місця, плати людям, які сьогодні ледь триваються на плаву, вже заслуговує на похвалу. Але не нові податки, збільшені військові збори тощо. До речі, на фоні цього пропоную ініціативу і депутатам, і міністрам, і чиновникам почати з себе. Я думаю, що такий спеціальний, який для того, щоб всі повірили, і міжнародні інвестори, що в нас вже корупції немає, що всі борються і захищають національну економіку, нашу систему виживання сьогодні війни економічно, можна було би створити спеціальний фонд відродження економіки України, фонд національної економіки, фонд оборони України, як завгодно його назвіть, фонд відродження України. Але першими, хто мусив би понести туди гроші, мусили бути міністри, депутати, чиновники. Я вам хочу наголосити, що зайдіть на сайт НАЗК, і ви побачите, що лише офіційно задекларованих кешових грошей у депутатів кілька десятків мільярдів гривень. Якщо додати тут чиновників, міністрів, прокурорів, суддів, то мова йде про сотні мільярдів кешу, який у них пропадає, не працює на економіку. Тепер думаю, що варто було б міським головам, міністрам, посадовцям, які задекларували, а дехто не задекларував, мільйонні запаси доларів, євро в європейських банках. Ну, друзі, якщо ви воюєте за Україну, воюєте за економіку України, повертайте свої гроші з Німеччини, Америки, Швейцарії, Австрії в українські банки, інвестуйте в наші проекти, тому що сьогодні є два напрямки захисту України. Це військовий напрямок, інвестування в збройні сили, це інвестування в національну економіку. Бо якщо не буде національної економіки, не буде що платити заробітні плати і пенсії. І ще одна проблема, на яку хотів звернути увагу, вона більш локальна, але дуже важлива. Це демографічна проблема. На сьогоднішній день недолугі кроки Міністерства освіти, багатьох урядовців, які придумали
фантастичну систему відбору студентів на навчання. Це нагадує мені спробу комуністичної партії колись зробити іспит з марксизму-ленінізму, коли три предмети треба було здати, ну, правда, випускника в університеті. Сьогодні так званий мультимедійний текст з трьох предметів української мови, історії і математики для абсолютно всіх вступників на бюджет, ну це і абсурд, це і зневага до і попередньої системи ЗНО, до речі. Якщо виступаєте, хочете бути агрономом, значить, ви не гуманітарій, навіщо вам давати історію? Якщо ви хочете бути гуманітарієм, навіщо вам давати математику? На фоні оцього знущання над випускниками, більшість яких в дистанційному режимі закінчує школу і не має можливість належним чином підготуватися. Сьогодні Польща, Німеччина, Греція, Угорщина, Словаччина не просто максимально спростили вступ. Фактично вони бігають із руками, забирають і доплачують стипендії нашої молоді. Вони борються за нашу креативну, розумну молодь. Якщо ми втратимо сьогодні молодих людей, мова йде про десятки тисяч молодих людей, ми будемо рухатися в бік ситуації, коли Україна перетвориться на країну пенсіонерів і чиновників. Тож, друзі, і демографічна тема в контексті можливості нормальної вступної кампанії, коли на ті професії, які потрібні для України, національної економіки, достатньо середнього балу атестата і мотиваційного листа, як всіх європейських країн. Отож, друзі, радіємо того, що Західний світ нарешті зрозумів, що домовлятися з Росією нереально. Миротворення закінчилося. Сьогодні війна повинна закінчити перемогою України і її союзників. Отож, спільно з союзниками рухаємося до перемоги. Розуміємо, що вона не швидка. Розуміємо, що дуже багато зусиль треба зробити. Але не забуваємо про корупціонерів, які повилазили, повитягували свої голови і хочуть заробити на війні. Друзі, заробіток на війні – це мародерство у всіх країнах світу. Не допускаємо цього. Максимально стимулюємо розвиток національної економіки, підтримуємо кожного підприємця, кожного фермера і думаємо про гуманітарну політику в тій частині, що сьогодні всі осередки росту, вузи, школи, інша гуманітарна сфера повинна бути запущена, працювати в міру можливостей і відповідно переконувати молодих людей повертатися в Україну і працювати на майбутню країну, працювати на нашу спільну перемогу.